девушка. Идет молодой сталкер по зоне. Вдруг озеро, которого на карте нет. Он туда-сюда, а потом смотрит, какой-то мужик неподалеку маячит. Ну, молодой к нему и спрашивает: уважаемый, как бы мне это озеро-то обойти? Он отвечает: пошли, я по дороге. Ну, иду, иду. Цікаво. Це через місцеві обставини, мутанти там, аномалії, чи через те, що у будь-кому з нас все одно тварюка сидить. Damn it, if only someone help me. Leave me alone. I'm just bad enough. Усе зав'язу. Не той вже хабар пішов. Same thing, Dave. Is it coming? Don't stand there. My information might well be of use to you, Stanley. Come here. I've always got something interesting for people. Зліпилися у зграї. Як ото звірі. За кольором шкіри. Одні як розбійничали, так і розбійничали. Інші чи нас від зони стережуть, чи з зони від нас охороняють. Вояки теж якісь довбанути. Людину їм шльопнути, щоб коника прив'язати. Настрій гірше не було. Лагастки навкруги суцільні. Лише мокрого снігу для повної щастя не стачає. Зараз писався, та це було. І жодної пики на обрії. От ти добре. От ти чудово. Гаська колінка. Знову чоботи хрінові підсунули. Ще в них зовсім слабісті немає від цих. За тиждень підошви його. Sit, come in. Don't stand there. А ось таке, хто знає. Та цибульки і гаски на збірі сіпісаємся. Пісов. Ну, знайшов там людину в білому халаті, та й давай їй скаржити. Лікарю. Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі виходить краще за старих про все знає. Та вони ще побачать. Зона... Вона усе по місцях розставить. Концентрати, концентрати сицилійські.
Стоп! Здесь противник! The enemy has infiltrated our territory. Таке вам як? На завтра 100% розбулиться. Настрої гірше розбулиться. І газки на кругу сіціло. Лише мокрого снігу для повних частин на початку. Така, значить, доля... Это... Добре в тебе виходить. Та досить уже. Усе, зав'язу. Де? Ох, як не хочеться мені зараз. Can't help. I said come in! Don't stand there! Damn it, if only... I said come in! Don't stand there! Що ж то за випадок? Гоночко, правду про нього кажуть, чи бачив? Зумною. You can't go there! It's summer rain. What's up, man? Концентрати, концентрати сіціло. Завжди така. Вдома ввечері як було? Приходить, а баба домашня не стій. Гарячого, ще три чоловіка таких походить. Та якщо б ще хабар не їхав. І все. Така, значить, це... Same thing day after day. Join duty. I said come in! Don't stand there! This is our common goal. Така, значить, доля не попав. Ні. Двалт fears the zone's expansion. Join duty and save the innocent. Ох, як неохота мені за хабаром сьогодні плестися. Людину їм шльопати, щоб коника привізати. Get out of here, stalker! Get out of here, stalker! Get out of here, stalker. Ну, поїхали. Стрік став. Вони такі бували. Років три з глибини зону. Та що там, людину в білому халаті. Та й шабай зі стати. Стоїть він біля кафедри. Зовсім не можу читати. Мені розумієте, що це значить, що я сам фінансово закохав.
Oh,